нещодавно противник, плануючи штурмові дії, пробував штурмувати підрозділи 1-го стрілецького батальйону. Це була навіть не спроба штурму, це була підготовка до штурму силами двох БМП і двох танків. Противник проходив по маршруту для того, щоб на наступний день спробувати провести штурмові дії, і екіпажі бойових машин знали, куди їхати. Але спроба була невдала, так як противник втратив дві бойових машини піхоти, тобто БМП-2. Одна із яких була знищена розрахунком дронів камікадзе 1-го стрілецького батальйону. БМП згоріла повністю. Відповідно, підготовка до штурму не вдалася і штурмових дій не відбулося. Слава Україні! Йдемо до перемоги!